Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Впродовж 3 днів сильний сніг ускладнює рух транспортних засобів, створюючи аварійні ситуації на дорогах. Десятки населених пунктів залишились без електропостачання. Які ще наслідки для області принесли снігопади, поговоримо із Сергієм Даниліним, речником управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області. Вітаю вас. Добрий вечір. Почнемо з того, чи виникали надзвичайні ситуації впродовж цих 3 днів саме в Тернополі і які? Дійсно, ми бачимо складні погодні умови на дворі, бачимо, що великі снігопади спричиняють певні незручності для мешканців області, так і міста. Хочу відмітити, що ситуація контрольована, в області працює штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, моніторить безпосередньо погодні умови, моніторить ситуацію на автошляхах області. Проїзд по автодорогах державного значення забезпечений в повній мірі. Є невеликі ускладнення на дорогах місцевого значення, проте роботи ведуться щодо усунення даних незручностей. Що стосується підрозділів управління Держслужби надзвичайної ситуації, то ми реагуємо на випадки, коли дійсно є загроза здоров'ю або життю людей. Особливо це стосується в нас в пріоритеті, коли карети швидкої медичної допомоги не можуть доїхати до пацієнтів або десь застрігають в снігових заметах. Ми реагуємо також на випадки, коли є потрапляння в снігові замети рейсових автобусів, ну а також автомобілів, де є малолітні діти і їм необхідно надати допомогу. Ми розуміємо, що це, напевно, переважно в області відбувалося. Чи є випадки, коли ви допомагали саме в Тернополі? Так, в нас були випадки минулої доби, коли ми надавали допомогу рейсовому автобусу, який не міг виїхати на автомобільну дорогу по одній з вулиць міста Тернополя. Зараз пропоную послухати коментар представника управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради щодо стану розчищення доріг на сьогодні. Роботи з очищення території міста від снігу у нас виконуються цілодобово. У нас є визначені відповідальні працівники від управління і чергові працівники від відділу технічного нагляду. І так само в спорядних організаціях є визначені працівники, які працюють цілодобово. Техніка визначається в кінці робочого дня, ми збираємося і визначаємо, яка система, який механізм буде для очищення вночі. Минулої ночі було задіяно 16 одиниць техніки в 2 підприємствах. В основному виконували роботи з очищення проїзної частини магістральних вулиць, для того, щоб на ранок можна було громадському транспорту безперешкодно працювати. Очищувались тротуари і так само протиожилетними засобами посипалися і дороги, і тротуари. Тому на ранок ситуація була не така складна. Виконуємо роботи з вивезення снігу. Розпочали з театрального майдану, так як працює зимове містечко. Велике навантаження на цю територію. Розміщено багато об'єктів і громадського харчування, і працює каток, і багато атракціонів. Тому необхідно вивезти цей сніг для того, щоб можна було пересуватися в нормальному режимі. Приймаємо всі скарги, реагуємо мешканцям. Ну, в основному у нас скарги надходять від таких другорядних вулиць, де більше розміщений приватний сектор. Тому зараз якраз буде спрямована техніка на такі вулиці другорядного значення. По магістралях таких скарг нема. Підприємства, які обслуговують житловий фонд міста, вони так само працюють. В кожному підприємстві є своя техніка, не одна одиниця. Вони очищають прибудинкові території, внутріквартальні проїзди. Можу сказати, що сьогодні була трошечки ситуація складна з під'їзними дорогами до контейнерних майданчиків. От скарга була саме від перевізників. Тому ми передали зразу телефонограми в підприємство, щоб очистили. Справа в тому, що техніка пішла, але не сконтактовано було з ручним прибиранням, щоб можна було розгорнути від майданчиків вручну. Тому були такі моменти. Ну, зараз на даний час, ну, я думаю, врівноважено. Ці вихідні якраз працювали працівники муніципальної поліції. Вони нам надіслали великий такий перелік підприємств, які неналежно на вихідні утримували свої території, оформлялися протоколи, я не знаю, правда, кількість, але якщо протокол оформлений, то він тягне за собою адміністративну відповідальність в будь-якому випадку. Тому ми звертаємося до суб'єктів господарювання, щоб вони звернули свою увагу на очищення своїх прилеглих територій. Так само
багато в нас на них таких більше нарікань, тому що от ми дивимося, на сходи не очищені, біля себе територія не очищена, не посипана. От, і тому можуть бути якісь такі от наслідки. Ну і звертаємося до водіїв, які паркують свої автотранспортні засоби в неналежних місцях, які спричиняють неякісне прибирання. Тому от ми і на ніч такі плануємо роботи, де можна було би більш якісніше прибрати, де вже машин на ніч менше. Ну а в день це складніше виконувати. От, власне, ви прокоментували стан доріг в місті, в Тернополі. Прокоментуйте, будь ласка, ще дороги місцевого і національного значення. Чи були виклики і прохання про допомогу? Ну, на дорогах державного значення проїзд забезпечений, як я казав. Місцеві випадки, на які ми реагували, це в нас в Козільському районі. Карета швидкої медичної допомоги не могла добратися до пацієнта. Наші працівники з 18-ї пожежно-рятувальної частини за допомогою автомобіля підвищеної прохідності доставили лікарів до пацієнта і безпосередньо вже самого пацієнта спільно з лікарями транспортували до карети швидкої медичної допомоги та супроводили до лікувального закладу. Такий самий випадок трапився сьогодні в Тернопільському районі. Так само надавав допомогу каретам швидкої медичної допомоги. Серед рейсових автобусів, рейсовий автобус «Бучач-Тернопіль» в Козільському районі так само застряг, доставали його з замету, повертали на маршрут. Начальник управління капітального будівництва обласної державної адміністрації Віктор Кузяк, який відповідає за утримання та ремонт доріг саме місцевого значення в області, нагадає, що їх 3,5 тисячі кілометрів, прокоментував ситуацію щодо розчищення автошляхів. На сьогоднішній день на дорогах, які контролює управління капітального будівництва Тернопільської обласної державної адміністрації, а це дороги місцевого значення, ситуація складна. Чому? Тому що йдуть добірні снігопади по всій території області, не так, що там в одному районі є, а в іншому немає. Треба приймати рішення і постійно чистити ці дороги, по-перше. По-друге, проблема в чому, що велика протяжність – 3600 кілометрів. І, зрозумійте правильно, першочерговим заданням це є очищення державних, міжнародних доріг, а далі вже починаємо чистити місцеві дороги. Місцеві дороги, які вкрай були в незадовільному стані, ускладнюється по них рух, значить, будуть в деяких районах обмеження з рухом. А так, я думаю, при зупинці снігу ми максимально очистимо всі дороги. Завдання, які стоять перед нами на сьогоднішній день, це зробити проїзди на спусках, підйомах, крутих поворотах. Це першочергове завдання, тому що державні дороги місцевого значення неможливо, так як міжнародну трасу, чистити рівні поверхні. Ви сказали, що деякі райони будуть обмежені. Це якісь конкретно райони? Зараз визначається, і ми отримаємо довідку з метеослужби, значить, де зараз найбільше снігопади. Але це буквально на там 2-3 години будуть обмежені рух, дати можливість прочистити ці всі дороги. Розумієте, коли йде техніка велика, важка, значить, нам потрібний простір, і щоб не було ніяких загромаджень, ми обмежимо рух, почистимо і тоді пропустимо транспорт. Скажіть, а взагалі техніки вистачає? Техніки вистачає. На сьогоднішній день техніки паливно-мастильних матеріалів, фракційних матеріалів, солі, піску достатньо. Проблем з цим немає. Область підготовлена. Також ситуацію в своїх районах прокоментували заступник міського голови Кременця та заступник голови Заліщицької районної державної адміністрації. Наразі зараз в Кременці падає сніжок, так як і передавали по погодним умовам. Працює вже наразі третю добу поспіль 3 одиниці техніки. Ну, на даний час працює тільки один трактор із піску розкидачем, а решта водіїв поки що відпочивають. Ввечері, коли автомобілів буде менше на автошляхах і на обочинах, я думаю, тоді будемо більше розчищати місто, якісь трохи будемо проходити бічні вулиці. Також працює 23 чоловіки двірників і робітників по розчисті тротуарів. Тобто складнощів таких немає? Ну, це викликає певні, скажімо, складнощі для жителів міста, тому що велика кількість теж таки опадів випала, це понад 20 сантиметрів, і навіть незважаючи на те, що постійно працює техніка, цей сніг, ну, потрібно буде, я думаю,
і завтра почнемо його потрошки збирати і вивозити. Скажіть, а об'їзну дорогу за Кременцем хто її розчищає? Чи об'їзну дорогу обслуговує фірма «Технобудцентр», і наскільки мені відомо, проблем зараз там немає. Третьої години ночі всі машини працюють, не зупиняючись. Пісок і сольова суміш в них в наявності. Звичайно, по стандартах дорожніх робіт в першу чергу приділяється увага державним дорогам. Але не забуваємо і про місцеві дороги. ЦГ-виробники підключаються теж по селах. Ну, поки що працюємо, машини не зупиняються. Якщо температура, скажімо, вночі буде від'ємною, чи буде вистачати вам протиожеледних запасів, зокрема піску та солі? Ну, наскільки я знаю, на днях завезли достатню кількість. Вони, дорожники, звітують про те, що у них є запас, і вони працюють з цим запасом. Скажіть, скільки було викликів для того, щоб звільнити автомобілі з снігової пастки? Ну, враховуючи минулу добу і сьогодні день, близько 10 таких залучень наших підрозділів ми здійснили для надання допомоги населенню. І от, знову ж про цифри, скажіть, яка вартість одного виїзду рятувальників? Ну, розумієте, ми не рахуємо, не відшкодовують нам кошти після таких викликів. Ми, в першу чергу, реагуємо на ті випадки, де дійсно є загроза життю або здоров'ю людини. Тобто, ми виїжджаємо, робимо свою роботу, і потім вже по завершенню, я казав, що в області створений штаб щодо ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Я думаю, що по завершенню ліквідації безпосередньо вже будуть проводитись певні розрахунки, певні якісь розслідування щодо роботи тих чи інших експлуатаційних організацій. От, власне, я це веду до того, що ми розуміємо, що за надання безпечного проїзду автомобілів відповідають саме фірми-підрядники. І ми розуміємо, що така ситуація не вперше цього року. Так, в минулих роках також були снігопади. І, власне, чи несли якусь відповідальність, можливо, матеріальну, представники, саме виконавці робіт, за те, що вчасно не були розчищені шляхи і вам довелося виїжджати на виклики? Ну, наразі я не готовий вам сказати таку інформацію. Це питання більше облдержадміністрації, її структурних підрозділів. Вони проводять відповідні розрахунки і відповідно працюють з підрядниками. От, власне, дайте кілька рекомендацій людям, які втрапили в снігову пастку, до кого звертатися, що робити? Ну, в першу чергу, я хочу порадити, якщо ви плануєте якісь довгі подорожі, подорожі автівкою, дивитися, слідкувати за попередженнями Українського гідрометцентру. Ми зараз стараємось оперативно цю інформацію поширювати в мережі інтернет, через засоби масової інформації. Можна спокійно відслідкувати і подивитися, чи стоїть виїжджати, чи не стоїть виїжджати. Звичайно, якщо прогнозується погіршення погодних умов, передаються штормові попередження, то краще такого не робити. Якщо ж ви все ж таки наважились і десь по дорозі трапилась біда і ви не можете проїхати, основна така порада – це не треба штурмувати замети своїм власним автотранспортом. Тому що ви, мало того, що ви самі застрянете в тому заметі, ви створите ускладнення руху на ділянках дороги і буде затруднений проїзд. Краще зупинитися в безпечному місці, вжити заходів, щоб сніг не потрапляв до двигуна автомобіля, закрити всі можливі щілини, щоб сніг не потрапляв. Також необхідно слідкувати дуже пильно за вихлопними газами, які щоб не потрапляли в салон автомобіля. І грітися в автомобілі, безпосередньо виходячи через певний час на повітря і розчищаючи автомобіль, який, крім того, що він не повинен бути в заметі, він повинен бути видний. І це в автомобілі гарним орієнтиром для рятувальних служб, щоб надати вам допомогу. Також дивимося коментар представника служби автомобільних доріг щодо власне автошляхів державного значення. Загальна протяжність даних доріг становить 1485 кілометрів. Період ускладнення погодних умов – це 16-17 грудня. На території області підрядними організаціями було задіяно більше 120 одиниць техніки, з яких 65 – піскорозкидачів, і остальне – це автогрейдери, бульдозери, трактори. Чи вистачає цієї техніки, чи, в принципі, зараз в належному стані, на ваш погляд, дороги? Очистка, посипка доріг державного значення відбувається круглодобово.
проїзд дорогами забезпечено, ускладнень руху немає. В випадку, якщо будуть якісь ускладнення ситуації, для цього на території області є майданчики відстою для великотонажних транспортних засобів. Ну, даний перелік є на сайті служби автомобільних доріг. Обмежень руху для любих видів транспорту, ну, в основному великотонажного, не було. От, власне, за яких умов може бути призупинений рух вантажівок? Ну, я ще раз наголошу, що в області працює штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Ви бачите, що погода змінюється і ситуація змінюється там щогодини. Наскільки я знаю, наскільки нам вже поступило повідомлення, зараз прийнято рішення щодо обмеження руху великовантажних транспортних засобів в території області та міста. Тобто до покращення погодних умов дані транспорти будуть знаходитись на майданчиках відстою. Тобто вони зараз можуть використовувати ці майданчики відстою? Так. І ми розуміємо, що ці водії зустрілися лицем з негодою, так? Чи є там відповідні пункти обігріву? Ну, зазвичай такі майданчики плануються біля якихось будівель, які можна використовувати для обігріву. Крім цього, в області розгорнута мережа пунктів обігріву. Місцеві органи виконавчої влади, місцеве самоврядування своїми рішеннями, там, де їм необхідно, створили такі пункти обігріву. Зазвичай це заклади будівлі медичного спрямування або якогось соціального спрямування. І кожен вже безпосередньо в себе на місці визначав, де їм потрібно створити такі пункти обігріву. Наразі їх близько 250 на всю територію області. Чи в кожному районі є такі? Так, звичайно, в кожному районі є такі пункти обігріву. Перелік таких, їх можна побачити у нас на сайті Державної служби України з надзвичайної ситуації. Які ще небезпеки можуть очікувати тернополян, пов'язані саме зі снігопадами? Ну, в першу чергу, це, звичайно, снігові замети. Ми вже про них поговорили. Також пониження температури. Наскільки я знаю, за повідомленнями Українського гідрометцентру, в області буде спостерігатися значне пониження температури. Так, зараз ми маємо коментар. Да, так само треба себе берегти, вдіватися відповідно до погоди, намагатися уникнути переохолодження. От я, власне, пропоную послухати прогноз метеоролога. На 18 грудня погода в області буде обумовлюватися ще впливом атмосферних фронтів. Тому вночі ми очікуємо помірний, вдень невеликий сніг, на дорогах зберігатиметься ожеледиця, вночі та вранці ожеледь і слабкий туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 3 до 8 градусів морозу, вдень від 0 до 5 градусів нижче 0. 19-20 грудня область буде у розмитому барижному полі підвищеного атмосферного тиску, тому істотних опадів ми не очікуємо. На дорогах ожеледиться, південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду і ще більше зниження температури повітря. 19 грудня вночі температурні показники знижуватимуться до 6-11 морозу, 20 грудня до 9-14 градусів нижче нуля. Дені будуть в межах від 2 до 7 градусів морозу. В подальшому істотних опадів ми не очікуємо 21-22 грудня. І незначне коливання температури повітря. Нічні температури коливатимуться в межах 5-10 градусів морозу. Дені становитимуть від 0 до 5 градусів нижче 0. Сьогодні в нас в гостях був Сергій Данілін, речник управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області. А ми з вами побачимося завтра.